Вхід лише у захисних масках, а температурний скринінг – обов'язковий. Виконавши ці карантинні вимоги, спікери форуму потрапляють на захід. Контролюють дотримання правил волонтери. Заходи безпеки пов'язані з карантинними мерами, які в нас зараз є в нашій країні, в нашому місті, для безпеки наших людей. В першу чергу ми перевіряємо температуру, також є маски, у кого немає з собою, ми видаємо маски та антисептики, тобто для рук. Міський турцентр – це лише одна із локацій форуму. Тут фахівці обговорюють проблеми розвитку туристичної галузі, в тому числі і під час пандемії. А ще діляться власним успішним досвідом. Сьогодні будемо говорити про те, що вже було зроблено Державним агентством розвитку туризму протягом цих півроку нашої діяльності. І про те, які плани ми маємо на 2021 рік, як і стратегічні взагалі плани до 2024. І звісно, ми розуміємо, що сьогодні пандемія, вона вносить свої корективи. Все, що ми плануємо, має бути дуже гнучким і можливим до зміни в будь-який момент. Також на заході підписали меморандум між міським департаментом культури і туризму та громадською спілкою «Visit Ukraine». Документом передбачена тісна співпраця щодо розвитку туристичної галузі. У нас буде низка проєктів, яку ми, звісно, презентуємо. Це буде стосуватися і медіа, і реклами, і маркетингу, і проєктів з готельєрами. Дуже багато тем, історій, тому ми вирішили це зафіксувати і рухатись вже так серйозно і почати саме з меморандуму. Один із проєктів, котрий хочуть реалізувати у наступному році – це відкриття туристичного центру на території залізничного вокзалу. Мережа таких осередків стане доступною по всій Україні. А ось Запоріжжя стане одним із перших міст, в якому реалізується цей проєкт. Ми думаємо, що саме Запоріжжя, враховуючи те, як відбувається взагалі розбудова туристичної структури, зможе показати один з найкращих результатів. Тому це одна з таких твердих частин меморандуму, що можна буде побачити дуже скоро. На форумі «Дні гостинності» порушили питання і готельно-ресторанного бізнесу та маркетингу. Організатори впевнені, сучасний погляд на такі речі допоможе Запоріжжю ще більше привернути увагу туристів. Олександра Прошина, Ілля Гірник, телеканал Z.